Олександр Шуляк протягом кількох днів, поки на Майдані було загострення, не вимикав телевізор. В ті дні у Києві перебувала більшість його друзів. Звідти вони повернулися неушкодженими, але згодом чимало з них загинули на сході України. Щороку Олександр приходить на Алею Героїв, аби вшанувати пам'ять своїх друзів. Всі розуміли, що так далі жити не можна, що то треба було робити. Ну, ті, хто мав можливість сюди поїхати, вони були там. Багато у мене було знайомих на Майдані в цей момент, зазванювався. Марина Репченко по роботі знайома з багатьма, хто стояв на Майдані та захищав нашу країну на Сході. Каже, їхні життєві історії вражають. Батько і син були разом в цих подіях, і поранення мають, і нагороди мають. Обидва, да. Щороку у ці дні у різних містах України вшановують пам'ять загиблих на Майдані. Дорослі покладають квіти, діти співають. Пам'ятні заходи проходять і на Дніпропетровщині. Сьогодні ми маємо просто віддати шану родинам загиблих, їх дружинам, чоловікам, просто близьким людям сказати велике дякую. Юлія Демченко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».